Цього тижня ми маємо просто якісь фантастичні успіхи на фронті, особливо на Харківщині, так, подекуди ми просунулись на 50 кілометрів. Яка причина, чому це стало можливим? Ну, це стало можливим в тому, що ми успішно провели оборонну операцію і максимально виснажили російські війська в ході позиційної війни. Це був другий етап операції. Тому у нас, за цей час, поки ми виснажували російські війська, ми накопичували резерви, техніку, озброєння, навчали особовий склад і фактично досягли такої можливості, такого рівня, який нам дозволив на деяких оперативних напрямках провести контрнаступальні дії. Вони мали успіх і за рахунок несподіваності, за рахунок навченості особового складу, за рахунок переозброєння наших підрозділів на західні зразки озброєння. От. І ми намагаємося максимально його використати і розширити. Чи було для росіян несподіванка? Адже, в принципі, навіть про контрнаступ на Харківщині все-таки писали і говорили. Ну, ви знаєте, скажу так, що якщо б не було несподіванки, то ми б зараз з вами отримали б жорсткі позиційні бої. Угу. Як це було, допустимо, на Херсонському напрямку, де ми спробували проводити контрнаступ, але ми отримали там доволі серйозний спротив з боку російських військ. Тому ми там поліпшили тактичне положення, а потім продовжили методику знищення запасів і зниження боєздатності частин і підрозділів російської армії. А тут ми мали такий успіх в плані того, що, скоріш за все, військове командування російських військ взагалі не очікувало, що ми тут можемо застосувати якісь на контрнаступальні дії.